Вітаю вас, шановні телеглядачі! Зараз буде дуже весело. Тож давайте починати нашу передачу з цього відео. Ось так руйнуються мрії. Не засмучуйся, малий, тобі ще куплять барабани. Далі до вашої уваги ось такий відеосюжет. Запуск був успішним, а от приземлення треба ще доопрацьовувати. От вам ще один прихильник ракетобудування. Wow, there comes... Ну що тут скажеш? Мабуть, потрібно техніку безпеки читати. І наостанок подивіться на такий випадок. Ну тут все ясно. В них непрості сімейні стосунки. На жаль, в мене все. Але не перемикайтесь, бо наступна рубрика розкаже про кумедних тваринок. Па-па! Привіт, друзі! Ви вже скучили за кумедними тваринками? Ми покажемо багато веселих відео з ними, тож починаємо! Are you kidding me? Ото він дав! Це не пес, а якась газова зброя просто. А ось як розважається інші чотири лапи. А що робити, як гойдалки для собак не існує? Ось він і вирішив для себе зробити. А он які ігри можна грати з котиком. Класний кіт, я теж так хочу гратися. А наше останнє відео про дуже стрибучого песика. Сподобалось з нами? Приходьте ще! Далі вас буде розважати рубрика про спорт. Зветься вона «Фізкульт-привіт». До побачення! Фізкульт-привіт! А в спорті теж багато веселого. І ми це зараз доведемо. Розпочнемо рубрику з такого відео. John Collins got ejected at the end of the game on the weekend. High five and everybody on the way out. Including that kid's face. Oh, he took it pretty well, that kid. Yeah. He sure did. Бідолашний хлопець. Напевно, він не очікував такого від спортсмена його улюбленої команди. Ну а далі про такі розваги. Сказав, що спортсмени – це серйозні люди. Бачили, як граються? А ось вам ще одна весела ситуація. Buddy, you're a boy, make a big noise, напевно, дівчинці треба прийняти ліки від головного болю. Наостанок подивимось незвичайні вміння одного спортсмена.
Ото прикольно! Може, це якась комп'ютерна графіка? Ви як гадаєте? Ось зараз підійшов з вами прощатись. Рубрика «Родинні веселощі» у вас попереду. На все добре! Привіт-привіт! Чи було вам колись цікаво подивитися на розваги інших людей? Якщо так, то давайте зробимо це разом. Поїхали! Розвага не зовсім безпечно виявилася. Та навіть дорослі можуть потрапити у халепу. Якщо не вірите, то ось, подивіться. Мабуть, вона забула, що на шляху до схованки – перешкода. Але вона точно повеселила оточуючих. Йдемо далі. Здається, пранк не вдався. Та ще й шишку на лобі залишив. Наостанок подивимося на популярну розвагу. Нащо ж їжу переводити? Краще їсти кавуна, він же ж такий смачний! Бажаю вам веселих розваг та гарних жартів! Зустрінемось!